вас є якісь документи? І у вас є документи якісь, хто ви? Посвідчення у вас є? Хто ви? Ось мій документ. Надайте мені. Ось мій документ. Для суду документи. Я представлюся в суді і в судовому захисник, не за межами. Захисник надав документи. Це захисник, чому? Він чому учасник ви? Процесу. Я ви, не учасник ви процесу. Також учасник процесу. Я не учасник ви процесу. Ви бажаєте вести зйомку? Ви або... просите в мене посвідчення. Ви можете ви представитись і надати ваше посвідчення. Якщо ви розпорядник, у вас є надаєте? Посвідчення. Ви надаєте посвідчення? У мене ось посвідчення. Все. Я вам пред'являю. Добре. За власним пустом. Почему? Ну, пока не заходите. Почему это вот пока? Так. Павел Анатольевич, а я? Заходите. Чуть-чуть. Охорона сюда. Серега, я не пойму, почекайте. Чому мене не пускає? Чому мене не пускає? Поки ви не заходите з камери. Я представник преси. Добре, добре. Чому ви буде, не пускаєте буде дозвіл мене? На зйомку, добре. Тоді ми вас запустимо. 11 стаття про судоустрій і статус суддів. Чітко вказано. Добре. Ви почекайте, ваш попросив. Не ламайте мені обладнання. Обладнання не ламайте. Ну, почекайте. Чому ви пресу не пускаєте? Хто вас не пускав? За відкрите судове засідання, я не розумію. Почекайте, щас... Не ламайте обладнання мені. Дивіться, я зараз 102 визиваю СОГ. Я визиваю. Чому ви не пускаєте мене? Чому ви запустили вільних слухачів, а нас не пускаєте? Я не розумію. Пустіть мене в судовий зал. Зараз буде відкрите судове засідання. Я маю право там знаходитись. Розпорядник, викличіть керівника прес-служби. Викличіть керівника прес-служби. Я зараз викличу. Залиште, я викличу. Я зараз викличу. Чому ви не пускаєте мене в зал? Чому не пускаєте в зал? Справа за касаційною скаргою захисника Насичука на вирок Обухівського районного суду Тихвин Київської області від 1 липня 2016 року та ухвала апеляційного суду Київської області від 7 листопада 2016 року щодо Василенка Олександра Олександровича 31 травня 60 року. Будь ласка, секретар судового засідання, повідомте про явку та статутні дії. Секретар Донецька. У судовому засіданні присутній прокурор Скачук, з'явився адвокат Насичук, також доставлений засуджений Василенко Олександр Олександрович. Інші учасники провадження не з'явилися, чи ніяк не відомо. В годині час розгляду були повідомлені. Пам'ятку про палату обов'язків вручення. Технічна фіксація судового процесу здійснюється за допомогою системи СРФ-мінів. Дякую. Справа слухається колегія суддів Першої судової палати касаційного кримінального суду у складі головуючого Бущенка, суддів Голубицького, Григорієвої, за участю секретаря судового засідання Ломанацької, прокурора Ткачука. Захисника, засудженого Василенка, захисника Насичка. Будь ласка, захисник засуджений, чи вручені пам'ятки, чи є у вас відводи складу суду, чи є клопотання до початку судового року? Ваша честь, пам'ятки нам вручені, клопотань до початку слушання немає, відводи складу суду немає. Засуджений так само? Немає відводів? Немає, так? То погано чути на висновку. Дякую. Якщо відводів немає, то право буде зрозуміло, як клопотань.
про можливість відкладення справи у зв'язку з необхідністю додаткового вивчення. Яке ставлення сторін до цього заходу, будь ласка? Високий суд, ну, якщо суд вважає необхідним додатково вивчити, я ґрунтовно виклав свої доводи, то я вважаю за доцільним відкласти розгляд для того, щоб вивчити мої доводи, тому що я досить ретельно підійшов до касаційної скарги і написав ті доводи, які тягнуть за собою обов'язкове скасування вироку. Тому я на мою думку. Будь ласка, засуджений, ваша позиція сьогодні. Може, уточнення, будь ласка, що означає додаткове вивчення? Достатньо часу, що треба ретельно перевірити доводи вашого захисника. Нам не вистачило часу для того, щоб ретельно все вивчити ці матеріали. Так, ваша честь. І я ще би доповнив би свого захисника, але я думаю, в судовому засіданні вже потім я вискажусь. Дякую. Так, я підтримую. Будь ласка, прокурор. Не заперечуємо. Суд, порадившись на місці, відкласти розгляд кримінального провадження щодо пацієнта Олександровича про час і дату наступного судового засідання буде повідомлена сторона додатково. На цьому судове засідання завершено. Дякую.